11:00 в Україні. СТН про важливі події першої половини понеділка. Мене звати Олександра Роздорожна. Добрий день. Майже 40 країн заборонили виставляти сигарети на відкритих полицях магазинів. Україна ж із прийняттям відповідного закону гальмує. Представники громадських організацій «За вільну від тютюнового диму Україну», молодіжних організацій та лікарської спільноти провели акцію, де закликали парламент розглянути на найближчому тижні законопроект 4030А. Він передбачає заборону розміщення сигарет у вітринах магазинів. Парламентські комітети з питань охорони здоров'я схвалив документ ще у квітні, але на його розгляд у Верховній Раді часу не знайшлося донині. В Україні від хвороб, спричинених курінням, кажуть активісти, помирає понад 200 людей щодня. В Україні реклама тютюну заборонена, але тютюнова індустрія використовує саме майданчики в магазинах для того, щоб стимулювати продаж сигарет. Діти, які бачать постійно сигарети в вітринах магазинів, на 64% більш схильні починати курити. Тому цей законопроект заборонить ось таку останню форму реклами тютюну, яка існує зараз в Україні. Це, звісно, буде сприяти тому, що діти будуть менше починати курити. Режим закритого неба над Калинівкою на Вінниччині, де горіли військові склади, подовжили до 21 години 9 жовтня. Про це повідомила прес-служба «Укравіаруху». Заборона діє в 5-кілометровій зоні над центром Калинівки до висоти 4200 метрів від землі. На Донбасі загинув український військовий. Під час проведення інженерних робіт на підступах до Богданівки він підірвався на міні та отримав поранення, несумісні із життям. Загалом минулої доби у зоні АТО відбулось 14 ворожих обстрілів. На Луганському напрямку окупанти били з протитанкового гранатомету і стрілецької зброї по наших опорних пунктах неподалі Кримського. На Маріупольському бойовики гатили з БМП, протитанкового гранатомету, БТРів та великокаліберних кулеметів поблизу Гнутового та Новотроїцького. Ворог тричі з гранатометів різних видів і стрілецькою зброєю обстрілював наші укріплення неподалік Зайцеву. А близько 23-ї години російські найманці вкотре, цинічно наражаючи на небезпеку цивільне населення, відкривали вогонь вже по мирних будівлях на північних околицях цього селища. Крім того, ввечері і вночі противник двічі застосовував гранатомети та стрілецьку зброю у районі Авдіївки. Кіберполіція викрила експосадовця, який торгував в інтернеті персональними даними українців. За результатом обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерне обладнання та мережеву техніку. На комп'ютері зловмисника поліцейські виявили більш ніж 250 закритих баз даних, які захищаються законом. Серед них і дані пенсійного фонду, де чоловік раніше працював. За несанкціоновані дії з інформацією поліція відкрила кримінальне провадження. Кіберполіцією було встановлено, що даним користувачем є мешканець Київської області, 40-річний житель, який проживає на території Бориспільського району, який протягом тривалого часу працював системним адміністратором на різноманітних державних та приватних компаніях, де під час своєї праці незаконно копіював всі ті бази даних, які знаходились на даних компаніях, та в подальшому зберігав їх, розповсюджував та збував. Окрім того, кіберполіцією на даний час перевіряється версія щодо того, що затримана особа могла розповсюджувати дані бази даних спецслужбам країни-агресора. Майже 600 проєктів та 100 мільйонів гривень на їх реалізацію. Напередодні у столиці розпочалося голосування за проєкти громадського бюджету 2018. Цього року зареєстрували 809 ініціатив, з яких 564 пройшли модерацію. Причому освітні та спортивні проєкти нині найбільш популярні. Проєкт переможе, якщо за нього віддадуть свої голоси не менш як 400 осіб для малих ініціатив і 1000 для великих. Голосування триватиме до 30 жовтня. Для молоді ближче такі питання, як спорт, такі питання, як освіта, як екологія. І для нас, як для влади, в першу чергу, це орієнтир, це дороговказ. Близько 15% авторів – все-таки люди старшого віку. І проекти, які більше спрямовані там, на соціальний захист, на підтримку пенсіонерів та на інші речі, на які молодь, скажімо так, менше звертає увагу. Після того, коли завершиться голосування, результати якого є автоматичні до реалізації, вони автоматично вносяться в бюджет. Це от реальний приклад прямої демократії. У нас немає там якогось підрахунку голосів, все відбувається онлайн. Реалізація тих проєктів, які кияни, ми всі з вами відберемо, вона відбувається шлях під публічним контролем з боку команд авторів цих проєктів.
Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко спростував заяви «Київенерго» щодо неготовності Києва до опалювального сезону. Зокрема, під час селекторної наради щодо підготовки до опалювального сезону посадовець заявив, що за даними уряду, столиця на 99% готова підключити опалення, а не на 52%, як минулої п'ятниці заявляли у «Київенерго». У ці хвилини триває прес-брифінг спікера парламенту Андрія Парубія щодо того, який план роботи народних депутатів на цьому пленарному тижні. І просто зараз маємо нагоду послухати наживо, про що говорить спікер парламенту. Прошу. Я розраховую, що завтра до обіду ми зможемо завершити розгляд судової реформи і перейти до розгляду пенсійної реформи. На моє переконання, це є наш обов'язок перед тими мільйонами пенсіонерів, які чекають підвищення пенсій, і я розраховую, що завтра Верховна Рада України зможе розглянути також і пенсійну реформу. Можливо, для цього знадобиться продовжити робочий день або скасувати обідню перерву. Я буду з такою ініціативою виходити до залу Верховної Ради України, і я сподіваюся, що ми зможемо ці рішення завтра прийняти. Хочу нагадати, що очікує на розгляд наступна медична реформа, а також хочу сказати, що накопилося ряд питань, які потребують невідкладного вирішення. Це питання і ратифікації, ми їх плануємо розглянути традиційно в середу, а також питання безпеки, зокрема, проект закону про основні засади забезпечення кібербезпеки, законопроект в другому читанні, який давно чекає свого розгляду і який вкрай важливий для українського сектору безпеки, а також закон про електронні довірчі послуги. Це масштабний законопроект, там понад 500 правок, і я сподіваюся, що ми цього тижня зможемо розглянути і прийняти рішення по цих законопроектах. Отже, як завжди, порядок денний. Це був голова Верховної Ради Андрій Парубій про плани народних депутатів на цей пленарний тиждень. У столиці на одну дитячо-юнацьку спортивну школу стало більше. На вулиці Богдана Хмельницького на відреконструйованому велотреку відкрили ЮСШ із велосипедного спорту. Усі секції безкоштовні. Бажання займатися велотреком у спортивній школі наразі вже виказали понад 80 столичних хлопців та дівчат віком від 10 років. Школа повністю забезпечена найсучаснішим спорядженням і тренажерами. На потреби новоствореного закладу гроші з міського бюджету виділятимуть і наступного року. Хочу ще раз зазначити, що його хотіли знести, і я вдячний громадським діячам, громаді Києва, всім тим небайдужим. Ми разом об'єднали наші зусилля і відновили наш київський велотрек, який зараз приймає вже всіх учасників різних змагань. У всіх наших комунальних школах у нас проходять набори і обучення дітей безплатно, і по всім, не тільки велоспорту, по всім видам спорту. Тому теж це дуже дає толчок для наших батьків, для наших граждан міста Києва приводити своїх дітей на всі види спорту, займатися безплатно, і щоб наші діти росли здоровими. Гала-концертом Національний театр оперети відкрив 83-й театральний сезон. Танцювальні постановки, арії з мюзиклів Штрауса, Фонбаха, Бізе. Під час святкового вечора акторська трупа презентувала майже два десятки нових номерів. У цьому сезоні в опереті обіцяють чимало прем'єр. Зокрема, нарешті на українській сцені не фрагментами, а повністю поставлять один з найвідоміших бродвейських мюзиклів «Скрипаль на даху» Джеремі Бока. Отож і міжнародні проекти із Польщею, Угорщиною, Литвою та кілька фестивалів. Тішитимуть глядачів уже із перших днів жовтня. Практично через тиждень нас очікує тут, на цій на малій сцені, прем'єра опери на музику Моцарта «Театру кишені або всі ролі зайняті» в постановці Максима Булгакова. Також нас очікує, що нового буде, це нова спільна робота з нашими братами, грузинами. Ця робота називається «Ханума» на музику Гії Канчелі. Я хочу також зупинитися на наших двох великих фестивалях. Це «Carpathian Space», який є величезним, буквально він розростається, вибачте, вже таким до монстра, але це до гарного монстра, побільше таких монстрів в Україні, а не тих, які йдуть зі Сходу, на жаль. І також на «Офест», «Оперета Фест», фестиваль, де є торжество класичної музики, це міжнародні фестивалі, ми завжди приймаємо мінімум 15 країн.
На цьому в мене все. Більше про важливі новини і життя країни та столиці, зокрема, не пропустіть у випуску СТН о 15:00. Я ж прощаюся з вами до завтра. Вдалого дня і бережіть себе.